Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, працюємо для вас і подаємо лише оперативну та актуальну інформацію. Ну і зараз маємо нагоду поговорити трішки про морально-психологічне забезпечення нашої Луцької тероборони. Отож, у цій студії наживо Володимир Данилюк, заступник командира з морально-психологічного забезпечення Луцького батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Мої вітання вам, пане Володимире, у студії 12-го каналу. Добрий день всім. Ви знаєте, дійсно, ось це морально-психологічне забезпечення – це ось та велика частина, якою ми завжди наші ефіри надихаємо, щоб, знаєте, підтримувати наших бійців усіх Збройних сил України, і, зокрема, територіальну оборону. Наскільки це важливо? Ось так запитаю. Тому що, я розумію, за вами величезний шмат роботи, який полягає ось в цьому напрямку. Я повинен сказати, що насправді дуже важливо, але чесно вам скажу, що особовий склад нашого підрозділу перебуває в чудовій морально-психологічній формі. Люди всі прийшли за покликанням серця. Це справжні патріоти, у нас немає жодного порушення дисципліни. Люди знають, чому вони вдягнули форму, чому вони стали стрій Збройних сил, хто ворог і як його знищувати. Тому якби, залишається просто допомагати їм в цьому. Ви знаєте, я дивилася, як журналісти до вас приїжджали, ось буквально вже була війна, сьогодні у нас 23-й день війни, але це ще десь було так, мабуть, тиждень перший, ви вишиковуєтеся, там такий заряд, дух бадьорості. Не втрачаєте ось цього такого запалу щоранку? Ні, все відбувається. Ті, хто раніше не служив армії, присягнули на вірність народу України урочисто. Зараз відбувається бойове злагодження підрозділів. Ну, я вам не можу деталізувати, розумієте, з певних причин, але люди зайняті своєю військовою роботою, і вони її відшліфовують. Тому часу, скажімо так, на емоції якісь, там, на якісь філософствування немає. Кожен знає своє місце в строї, кожен знає, чим займатися, і займається. Тому лучани і волиняни мають знати, що їх є кому захистити. Це справді так, тому що в нашому підрозділі це в основному лучани. А ви знаєте, я запитаю вас так ось, ми буквально повернулися з прикордонних сіл, знаємо, як там сьогодні хлопці записуються до лав територіальної оборони, в їхні підрозділи. Луцьк ще потребує хлопців. Ось друга хвиля мобілізації розпочалася днями. Ір, ну дивіться, я просто коротко таку, і хай, можливо, глядачі, їм це буде цікаво, маленьку лекцію просто поясню, що ну, ми вживаємо, як правило, люди, загальний термін територіальна оборона, і туди, як це мені грець, знаєте, все кришимо, все складуємо і якби намагаємося подати. Ну, маємо розуміти, що територіальна оборона, де я служу, це Збройні Сили України. Це не добровольчі формування. Добровольчі формування, вони також входять певним чином в територіальну оборону, але це добровольчі формування. Тому треба, кожен має зрозуміти, куди він має вступати. В добровольчі формування при місцевих громадах чи в Збройні Сили України. Це велика різниця і це треба розуміти. Тому, звичайно, це не військова таємниця, в нас в штаті повністю укомплектовані. Ніхто не відсіюється, всі служать, і тому, можливо, будуть розгортатися нові підрозділи Збройних сил України. Я цього не знаю, це в компетенції командування, а в добровольчих формуваннях, звичайно, я думаю, що люди потрібні, ну, але це вже інший напрямок. Дивіться, ви знаєте, дійсно сьогодні ось всі журналісти працюють в нових умовах, і насправді ми десь самі. Ну як тут, як то кажуть, десь можемо помилятися щодо того, як ми висвітлюємо правильно чи неправильно нашу інформацію. Ну, але це стосується всіх, хто навіть має соціальні мережі. От я, пане Володимире, не дарма до цього так акцентую увагу. Є цілий перелік того, з чим ми вже фактично маємо жити як отче наш, знаєте, як ми маємо себе поводити. Але далеко не всі ще цього дотримуються. Ось я би так про ці межі допустимої інформації хотіла би поговорити. Бо є сьогодні звернення Національної спілки журналістів, воно стосується всіх блогерів, ведень соціальних мереж і сторінок, як потрібно писати. Тому що можна написати так, що ваш гучний заголовок завтра буде використаний просто протилежно, а можливо якийсь сюжет на Ютубі набере величезну кількість переглядів не тому, що його подивились українці. Ну, правильно? Це вже питання, якби до мене більше як до секретаря спілки в мирному житті, національної спілки журналістів. Але ви просто знаєте це, бо я думаю, що і в вашому батальйоні говорять про те, що ви слухайте, навіщо зливають інформацію там, де її не треба робити. Звичайно, проводиться відповідна робота з особовим складом. Військовослужбовці знають чітко, що можна оприлюднювати, що можна говорити, що не можна, і так далі. Тому тут великих принципів проблем немає.
А от журналісти, ну, теж мають... Тобто ваші мої колеги, це все знають. Да, мої колеги мають зрозуміти, що це військовий час, це ми працюємо в інших умовах. І був такий лозунг колись давним-давно, там, болтун – находка для шпіона, а українською мовою, якщо це перекласти, це те саме. Тобто зайва інформація, є чіткі переліки, що можна повідомляти, що не можна, в тому числі в соціальних мережах, в тому числі і на своїх приватних сторінках. Мало того, що, наприклад, не варто, ну, не можна, заборонено вказувати найменування наших військових частин, mm-hmm. так, або де місця дислокації, або номери там і так далі. Тобто, я сьогодні чув інформацію дуже цікаву, що навіть якщо ви помітили якогось шпигуна російського або диверсанта, то не треба про це повідомляти в соцмережах. Бо ворог буде знати, що його розкрили, він замаскується або зникне. Діяти треба інакше, треба повідомити компетентним органам, які його будуть супроводжувати або знешкоджувати. Все дуже не так просто, як здається. Це не якісь ігри. На наші міста падають ворожі ракети. Ми можемо, вже кілька там затримано ворожих агентів, я думаю, що ще не всіх, і ще вони будуть прибувати. От, до речі, я от одразу за диверсантів, 10 сьогодні озвучила наша прес-служба місцевого СБУ, 10, але це така поверхня айсберга. Ну, просто це моя думка як журналіста. Ну, я Угодьтесь. Не можу коментувати їхню інформацію. 10, ну, добре, що 10 вже затримано. Вже на 10, вже на 10 ворогів менше. Тому це от так, журналісти просто мають ще раз усвідомити. Ми всі на війні, просто в одній формі, одні не в формі, одні в студії, інші в бліндажі, але ми всі на війні. І зайве, навіть з найкращих там мотивацій, показане або сказане, може бути використано ворогом. Він не такий тупий, як ми думаємо, розумієте? Ну ось, наприклад, одне із звернень на вашій сторінці Національної спілки України журналістів, зокрема, не можна говорити чи писати, ракета влучила в школу номер 7. Ось такий прямий вказівник на локацію. Ір, в чому загроза, коли ми про це пишемо? Ір, я випускник Луцької школи номер 7. Вона не так далеко від вашої студії, я не хочу таких аналогій. Хай ніколи ракета не влітає в мою рідну школу. Так, не треба в це говорити, якщо є можливість. І не треба, звичайно, показувати, куди вона влучила, бо це допоможе ворогу потім влучніше стріляти. І знаходити ті... Можна в інший спосіб це повідомити. Коректно поінформувати, як пишуть, що ракета влучила у такому-то населеному пункті в житловий квартал. Ось в такий спосіб. Сьогодні усі сидять у телеграм-каналах, не кажу просто дійсно. Ну, це джерело інформації, ви безпосередньо, як людина, яка сьогодні вже в формі і відповідає за те, що вона говорить. Їм можна довіряти чи ні? Кому? Телеграм-каналам, які йдуть від офіційних джерел. От як ви думаєте, сьогодні дійсно боротьба за того споживача інформації саме в телеграм-каналах? Як ви думаєте? Так, телеграм-канал можна і фейковий зробити, це сьогодні не так складно. Питання в тому, хто що говорить. Навіть представники офіційних органів влади мають 10 разів подумати, що вони заявляють. І чи це потрібно. Я не буду наводити прикладів, але, на жаль, вони в області вже є, коли люди говорять зайві речі, які на них ніхто, їх ніхто не уповноважував на це. Але одразу запитаю, ну, на противагу, якщо з'являються такі повідомлення, чи має право тероборона впливати на це, на випередження або інформувати? Ні, ми Збройні сили України, є спеціальні підрозділи в нашій державі, спеціальні служби, які цим займаються. Наша функція – оборона визначеного району. Тобто, в принципі, там заявляти, що ви робите щось некоректно, такого не потрібно робити. Це не але, ви це бачите, що ми це бачимо, ми це фіксуємо для того, щоб розуміти ситуацію, яка складається і так далі. Взагалі, в цей час багато відбувалося різного і буде відбуватися, і люди по-різному себе поводять. Цікавий період переживаємо. Знаєте, ми зараз в студії, тут мирно говоримо, наш підрозділ готується навіть ці хвилини, а хтось на фронті ризикує своїм життям для того, щоб ми мирно жили. Тому, знаєте, я так, кілька випадків, які вразили нас буквально, знаєте, ну, наприклад, один з випадок, вагітна жінка, одного з військовослужбовців, прийшла на базар купити форму, там якісь елементи треба було, і продали втридорога. Це було в Луцьку? Так, це було в Луцьку. І я не знаю, чи ці гроші, які отримав цей так званий бізнесмен, в кавичках, йому підуть на користь. Чи там, наприклад, купляли деякі спорядження, шансові інструменти, буквально за один день ціна виросла на 20 гривень. Тобто, розумієте, одні намагаються допомогти, от, як діти з Італії,
От у мене конверт, діти з Італії, місто Сан-Джованні Ротондо, зібрали в своєму ліцеї гроші і передали нашому підрозділу, ми його використали. Я не буду казати на що, щоб знову ж таки, не буду казати на що, але ми використали за призначенням і ті елементи, які нам потрібні, вже застосовуються. Тобто, з однієї сторони, італійські дітки допомагають українським солдатам, а з іншого боку, луцькі спекулянти продають тридорого форму. Це неправильно. До речі, я одразу на забезпечення формою. Невже це дійсно сьогодні такий дефіцит є? Тому що я від усіх чую про те, що її недостатньо. І змушені були і докуповувати, як ви кажете, навіть жінки шукали її. Для своїх хлопців, які сьогодні служать збройних сил. Наш підрозділ вже забезпечений, якби війська територіальної оборони в основному мають все, тому тут проблеми нема, саме от в формі. Є проблеми там іншого напрямку, але не в формі. А от знову ж таки, ми чуємо сьогодні щодня від волонтерів і по різних телеграм-каналах, і від їхніх особистих сторінок, що постійно хтось щось потребує. Ось умовно навіть приклад. Будь ласка, привезіть там якісь продукти харчування, готуємо їжу, маємо забезпечувати хлопців з тероборони. Ми всі віримо, що це є все правда. Погодьтеся, і ми всі біжимо допомагати. А як ви дивитеся на це зсередини? Ну, я вам так на забезпечення продуктами, матеріально-технічною базою. Я вам так скажу, що знову ж таки треба розрізняти, в яку ви тероборону це доставляєте. Так? Ну, це дуже важливо. Але тому, ми всі що... сьогодні бережемо спокій, знаєте, ні, нашого ну, міста. Просто треба зрозуміти, що зібраний вами, наприклад, хліб, він реально потрапив в конкретний підрозділ. Ну, це важливо знати. Ви мусите знати, яким людям, хто це. Наш підрозділ дуже вдячний громаді територіальній, яка з нами співпрацює. Люди справді надають максимальну допомогу. Просто це прекрасні люди. Це, ну, вони навіть перекорів регулярно нам доставляють, щоб хлопці виглядали гарно, по-статутному і так далі. Навіть в цих польових умовах. Так? Люди не беруть гроші. Це на виїзд приїхали дівчата, всіх так, підстригли. Так, і поїхали. Зробили от, розумієте? Я кажу, є дуже прикладів позитивних дуже багато. Вони мотивовують. У нас люди служать там, чоловік і дружина. Батько з сином. Недавно одружилися. Тобто, ну, такі історії, які просто захоплюють, вони піднімають бойовий дух. І ще раз кажу, це всі прийшли добровольці фактично. Всі, які самі прийшли свідомо, в одного четверо дітей, він міг зовсім не служити. Він міг виїхати запитав, за кордон, погодьтеся. Абсолютно, в нього були всі права, але він сказав, це моє рішення, він служить. Наскільки сьогодні дійсно, от ви сказали, підтримка небайдужих, я звертаюся до всіх лучан-волинян, дуже важлива. От навіть, знаєте, коли там бабусі вареники якісь ліплять, приносять, там квашена капуста, яка сьогодні необхідна, ось такий напрямок, приймаєте чи ні? Ні, ну так, зараз ні, це, так зараз не відбувається, вже якось все відбувається централізовано так, певні структури, так, бо, ну повірте, неможливо, особовий склад не може займатися тільки тим, що утримувати кожен день якби якісь продукти, там ще все відбувається централізовано, і все, в принципі, нормально. Ми відчуваємо підтримку. Ну, а від кого не відчуваємо підтримку? Працюєте? А від кого не відчуваємо підтримку, він мене почує, буде знати це про кого. Добре, ми, значить, тут ставимо три крапки, я розумію, про що ви кажете. Чи є волонтерський центр, з яким працюєте напряму? Ось, наприклад, ну, можна я це не буду називати? Добре, не називаємо назву волонтерського центру, але чи є такі люди, які сьогодні готові? Є такі люди, які знають всю логістику, які знають всю контактну інформацію. Тобто, ну, все нормально. За кордону, чи є допомога, яка приходить безпосередньо до вас? Звичайно. От поділіться цим, знаєте, давайте будемо хвалитися, підтримувати тих, хто сьогодні нам сприяє. Ну, звичайно, я як би так без самопіару. Ну, окей, ну, навіть ми отримали допомогу з США. Це добре. Це як-не-як, знаєте, скільки часу вона сюди добиралася, але це дуже... Швидко добралася. Швидко добралася. Ну, то значить, це ще величезний плюс. Ще з яких країн? А з дуже багатьох. Фактично зі всієї Європи. Знову ж, ну, бачите, якби мирний час, я вам розказав би багато чого і все, конкретизував. Я, ну, не можу.
Добре, я повертаюся до теми журналістики. Це дійсно те, що турбує сьогодні кожного. І, на жаль, ми маємо прикрі випадки. Тільки дві історії журналістів. Один журналіст із Сумської області, ще одна журналістка, яка працювала в гарячих точках і сьогодні перебуває в полоні. Ось ці історії про журналістів потрапляються частіше в поле зору наших новин. Я повертаюся до вас як до заступника голови спілки журналістів. Секретар. Яка історія тут журналістів, які зараз на передовій? Вони мають, ну, зрозуміло, бути в захисті. Я про захист запитаю пізніше, але ось це вже є злочини в напрямку не тільки військових, але й в напрямку цивільних, а йдеться про журналістів. Журналісти ж не є в цьому випадку військовозобов'язаними. Чи бачите, є? Що наш рашистський окупант робить? Для нього всі українці і навіть не українці, це вороги, які він знищує, просто знищує старих, здорових, маленьких, діток, всіх. Тому для нього нема різниці, для цього звіра, що пожирати, розумієте? Він знищує навіть закордонних журналістів, прекрасно знаючи, що там працюють медіа з США, з Європи, з інших цивілізованих країн. Тому слід розуміти, що на фронті він не буде дивитися, що ви журналіст. Навпаки, ваш там іншого кольору бронежилет може вас зробити мішенню додатковою. Ми спілкувалися в мирний час з журналістами, які працювали в тимчасово окупованому Донецьку ще в 2014-2015 роках. Їхній рецепт – максимально злитися з іншим населенням. Зовсім бути схожим на них, щоб їх вас не ідентифікував ворог. Ого. Це одна із порад, яку можна використовувати. Так, ну, ви розумієте, для снайпера це прекрасна мішень ворожого. Я тоді запитаю просто. Хоча ідентифікація має бути, ну, ось, але розумна, розумієте? Угу. Тобто, щоб наші знали, що ви журналісти, а ворог, щоб бажано про це не дав. Добре, тоді засоби захисту. Це так би моя приватна інформація. Да. Усі говорять про те, що для того, щоб працювати сьогодні журналістам, і всі ж працюють, і ми бачимо сьогодні новини, які доносяться, особливо вдячні журналістам, які знімають те, що сьогодні ми можемо отримати достовірно з джерел, які є Нова Каховка, Суми, Харківська область, Маріуполь, я не знаю, чи є ще журналісти, там їм заборонено було працювати вже, і Маріуполь, і Ірпінь. Мій товариш в Ізюмі. Журналіст. Редактор газети. Якось намагається. Є зв'язок з тими, хто сьогодні там? Спілка як їм вдається? Як їм вдається? Ну, національні спілки журналістів, там розгорнути спеціальний центр, вони контактують, вони допомагають, вони зв'язуються там з закордонними колегами. Це працює, система. От, головне просто самому журналісту, ну, не втрапити в ситуацію, коли потім в нього будуть великі проблеми і всіх інших. Ну, у випадку навіть полону цієї нашої журналістки української, яка туди потрапила. Ви знаєте, я надіюся, що вдасться вирішити ситуацію. Я вам зараз повідомлю прізвище цієї нашої колеги-журналістки, яка працює. Усіх просять одягати каски і бронежилети з надписом «Преса». Купити цей бронежилет сьогодні журналісти не можуть. Я дивилася, буквально там від 7,5 тисяч гривень він вартує і вище. Натомість закликають усіх, якщо ти працюєш безпосередньо в гарячих точках, і навіть зараз журналісти, які працюють в мирному житті, мусять мати, згідно своїх посвідчень, ці бронежилети. Виправданим є це? Чи в нашому мирному середовищі поки що можна до цього не вдаватися? Як ви вважаєте? Ні, ну, хай би був бронежилет, тільки де ви його купите? От питання. Армія, в першу чергу, має бути забезпечена. А журналісти, ну, звичайно, вони також мають бути забезпечені, але їх просто неможливо купити. Чи є міжнародні організації, які готові сприяти і надавати, знову ж таки, підтримку? Ну, спілка журналістів працює над цією темою. Просто ви розумієте, що вся Європа, весь світ, ніхто ж не очікував, що людожер Путін буде діяти таким чином. Тому і виникли в дефіциті засоби балістичного захисту. Ну, бо займались люди іншими темами, дороги будували, реконструкції, музеї проводили і так далі. Тому про це ніхто мало хто думав, і вийшла така ситуація, яка вийшла. Тому, звичайно, треба, щоб українські журналісти були бронежилети і каски з написами «Преса», але питання в тому, що треба, щоб чи є така можливість, щоб вони могли це придбати. На весь штат, я так розумію, це ж йдеться не тільки про одного журналіста, а в даному випадку, якщо журналіст працює з оператором, то вони мають бути в захисті обоє. Ну, як та вам чесно скажу, як журналісти, як зараз. Офіцер тероборони, якби в мене був один бронежилет і в мене був вибір сьогодні, кому його віддати, я віддав би солдатові.
Ну, тому що, першу чергу віддав би солдатові. Ризики сьогодні, особливо так. Тим, хто їде, хлопців, і ми знаємо, ну, що... Ну, колеги, ну, проявляйте якусь ініціативу, якусь, якось так намагайтеся працювати, от, щоб зробити свою роботу і не наражати на небезпеку інших, і показати те, що відбувається. Вам легше, ви, ну, ви цивільні люди, у вас... Ви знаєте, ваша порада сьогодні про те, що потрібно не сильно, як то кажуть, вип'ячувати себе, що ми журналісти, вона для усіх, навіть для блогерів нинішніх, які хочуть десь, можливо, щось відзняти, буде дуже слушною. А що ще ми можемо порадити? Ну, зрозуміло, номерні знаки, назви частин, блокпости, переміщення техніки. Ми це все запам'ятали вже сьогодні просто на пам'ять. Я вам пораджу, відійду трошки знову від журналістики. Ви допомагаєте нам піднімати патріотичний дух. Він не так не самовито високий. Ну, ви про це зазначали, я вже й не запитую. Але це окей. Треба навпаки, показувати при хороші історії, показувати приклади допомоги, хапайте за руку спекулянтів і мародерів, допомагайте сім'ям, які залишились в скрутній ситуації, ну, чоловіки з яких цих сімей зараз на фронті в першу чергу, в інших підрозділах. Це дуже потрібно, це дуже важливо. Навіть ті малесенькі хвилини відпочинку, які є солдатів та офіцерів, повірте, вони переглядають новини, вони дивляться соцмережі, коли вони знають, що на їхній рідній вулиці все добре, і вдома в них є старенькі мами, кому занести хліба, це дуже важливо. Це знову ж таки не треба стосується... мислити великими категоріями, стратегічними завданнями. Зроби маленьке добро, як ці італійські діти, і це буде користь, і це добро, воно помножиться, і так буде в нас перемога, я в цьому переконаний. Ну, бо все ж таки, по крупинці збирати перемогу може сьогодні кожен, і я завжди так повторюю собі, ви мене зрозумієте, як журналіст, у кожного сьогодні свій фронт, правильно? У нас свій, тут в студії сьогодні наживо ми працюємо для вас, по той бік екрану у вас свій, в свіжому хлібові, в сплетених сітках у школах, в приготуванні смачного борщу для тих, хто сьогодні його потребує, або завтра в обідній суботній день буде потребувати. Я знайшла прізвище цієї журналістки одразу для вас, це Вікторія Рощина, це журналістка громадського телебачення, вона може перебувати, найімовірніше, в російських окупантів. Вже є інформація, що її затримало ФСБ Росії. З 12 березня дівчина не виходить на зв'язок. Уявляєте, яка ось ситуація прикра. Як ви думаєте, розслідування цих злочинів має бути ще під час війни чи вже по завершенню? Та, звичайно, під час війни. Під час війни. Мають взятися за знищення, знову ж таки, йдеться не про кадрових військових, а про цивільних людей різних професій. Правильно я розумію? Ну, звичайно, але журналіст не зовсім цивільна. Ви ж не булочки випікаєте, хоча це теж важливо. Ви створюєте потужну інформаційну зброю, яка допомагає українській державі перемогти. Тому ви маєте розуміти, що ви також... Ну, я, бачите, як вже про вас викажу, а не ми, да? Хоча ви в одному, якось кажуть, в якому полі працюєте. Але ви маєте розуміти, що ви теж ціль для ворога. Ціль, і не будьте ціллю. Будьте маневрені, будьте захищені, будьте патріотичні, відповідальні, виконуйте свою роботу. І знаєте, що до ворога не можна журналісту потрапляти в полон. Просто, як і кожному солдату. Ви знаєте, я запитаю про інший бік медалі, коли ми дивимося в телеграм-каналі про інтерв'ю полонених російської армії, це нам піднімає настрій. Не знаю, я говорю особисто про себе, це моя думка. Ось підняття духу патріотичного викликають ці відео у військових. От напряму запитаю. Коли вони говорять про себе, що вони не підготовлені і не знали, куди вони йдуть. Ну от скажіть, поправді. Перше, наші військові не вірять, що вони не знали, куди вони йдуть. Добре, вони всі знали. Питання в тому, чому вони не здалися в полон, не скористалися пропозиціями української держави скласти зброю. Тому це брехня, яку мало хто вірить. Навіть на прес-конференції, яка була нещодавно на Інтерфаксі, от те, що... Ну ви що, не вірите? Ну якщо я вас зараз завезу, хтось завезе в Курську область, ви що, не зрозумієте, як ви там опинились? Що? Якими, ну, коридорами нас якими, повезли? Ну про що ми говоримо? Добре вони знали. Зараз вони намагаються врятувати своє життя в будь-який спосіб. А те, що вони розказують про злочини своїх зверхників, то це добре, оце правда. Як джерело інформації. Як джерело інформації, так. Угу. І тому не на Лужниках треба їм сьогодні збиратися, як вони там, на концерт, так? А на тих Лужниках в своїй державі змінювати цього тирана і намагатися вже, це їм буде дуже важко, але будувати якусь демократичну державу, хоча прірва вже буде на століттями з нашими народами.
Ну, тому мене відпустило командування на цей ефір, якби ще раз основне. Знаєте, шановні волиняни, я на підтримку хлопців ваших цей ефір хотіла використати. Все ж таки, щоб, знаєте, ми говорили про перемогу, яку ми наближаємо на різних фронтах нашої роботи, у різний спосіб, так? І як ми маємо правильно це робити, чому я вас і запитала закликами до журналістів, чого вони не повинні сьогодні здавати? Тому найголовніше, ну, знаєте, що війська територіальної оборони ЗСУ це молоді рід військ. Фактично тільки з нового року почалося якби таке розгортання. Ми багато чого не встигли, але за цей короткий час, з 24 лютого, встигли дуже багато. І насправді не вірте фейкам. Насправді є вас кому захищати. І це не якісь чужі люди, це ми всі лучани, волиняни. Ми знаємо тут кожну вулицю, кожен двір. Ми все знаємо, і питання в тому, просто застосувати ті вміння і знання, які дають бойові командири, інструктори, командири підрозділів, для того, щоб в потрібний момент ми виконали своє завдання. Тому все добре, просто знаєте, що люди, які там зараз, вони хочуть, щоб вдома було все добре. І це от теж одна з багатьох завдань, які треба виконувати тут, в мирному житті. Цінуйте кожну хвилину мирного життя, хоча і Луд вже зазнав, і інші міста області нападу російського окупанта. Але намагайтеся допомагати всім, чим можете. І уважно дивіться, чи хтось на зразок тих, хто продає втридорога стару форму, не зловживає вашою вірою, довірою. Якщо люди це чують і знають про таких, хто продає, хто зловживає, телефонувати до поліції? Ну, найперше. Звичайно. Поліція. Поліція цим займеться і так далі. Це і може бути лад. Да, бо багато хто зараз намагається під виглядом допомоги тероборони набити свої кишені. Я на сам кінець запитаю, ви прийшли до нас теж з сюрпризом, з подарунком, невеличким подарунком так. Для наших журналістів. От що це? Будемо закінчувати позитивом. Так, ну, мене попросило голова спілки національних журналістів Рід Томиленко, якраз там прийшов вантаж від наших закордонних партнерів, журналістів. Такі невеликі сувеніри у вас від журналістів з Європи, це пауербанки. Якщо в польових умовах у вас не буде енергії в ваших телефонах або в ваших ноутбуках, це теж з Західної Європи вам подарунок. Ну, скромний, але все-таки він від щирого серця, тому я бажаю вашому каналу і вам, Віра, особисто, щоб це допомогло. Дякую. Обов'язково передам, по-перше, колегам, які будуть у нас виїжджати на ті місця, де потрібно вімкнутися в пряме включення і подати інформацію актуально і наживо, так як ми і зараз працюємо для вас. На сам кінець, давайте так, підтримаємо всіх, хто сьогодні в нас на передовій, в гарячих точках з волинського екрану, тому що ми будемо на Ютубі і на супутнику, і нас можна побачити скрізь. Навіть якщо ворог чує, ми теж маємо їх застерегти, що ми сильні. А наш ворог хай чує, хай боїться нас. Він буде, кінець в нього буде один. Він буде вигнаний з української землі, з кожного клаптика. І це, в цьому можна навіть не сумніватися. І так буде. Ми не знаємо, коли це настане. Але так буде, все треба вірити. І не просто вірити, а для цього щось робити. Знову ж кажу, все буде Україна, перемога буде за нами. Клятий путінський окупант буде розбитий. Слава Україні! Героям слава! На завершення скажу, що у студії наживо 12-го каналу був Володимир Данилюк, наш колега-журналіст. Якщо ви дивитеся нас по тобік екран, всі мої колеги-журналісти, а тепер заступник командира з морально-психологічного забезпечення Луцького батальйону територіальної оборони ЗСУ. Хлопці, тримайтеся, все буде Україна, ми переможемо.